Всім привіт! Сьогодні піднімаю дуже важливу тему, яка ось незабаром зачіпить кожного. Це блекаути. Так от, вже є інформація, вона розповсюджується країною, що якщо не в цьому, то в наступному місяці почнуться масові бомбардування і будуть масові відключення електроенергії, причому набагато гірші, ніж були в попередні роки. Можемо залишитись без електроенергії на півроку або більше. Якщо мислити просто, то відбувається це зі зрозумілої причини. Йде війна, і у росіян є мета знищити нашу енергетику, занурити нас в хаос, ну і дестабілізувати політичну ситуацію в країні, щоб тут почався внутрішній бунт і паніка. Але це така, те, що лежить на поверхні. Якщо спробувати подивитись всередину, що там під поверхнею і що там можна знайти, оце буде цікаво. І от я подивився так, і що я побачив? В нас були блекаути після таких серйозних обстрілів інфраструктури в 22-23 році взимку. Бомбили, були блекаути, відключення, екстрені, всякі різні. І тоді, під кінець блекаутів, було прийнято урядом рішення підвищити вартість електроенергії, але зовсім не суттєво, там відмінили цю соціальну якусь норму і з гривні 44 підвищили до гривні 64, здається. Лише на 20 копійок. Блекаути припинились, енергетику відновили, але уряд збагнув, що щось мало підняли, тобто грошей не вистачає на відновлення і так далі. І тоді вже 1 червня 2023 року, це буквально через пару місяців, було прийнято рішення підняти до 2 гривень 68 копійок вартість. Тобто це вже серйозне підняття, майже в 2 рази. І здавалося, тоді мало покрити всі видатки, причому, що, наскільки відомо, всі ці руйнування, навіть приватних електростанцій і так далі, воно все фінансувалося з Європейського Союзу. Але підняли тарифи, підняли добре. Все, блекаути закінчились, країна живе, всього вистачає. Далі 24-й рік. Знову бомбардування. Вже не зимою, це було і навесні. Масові бомбардування, знову блекаути, відключення. І тут співпадає, і тепер, вже уряд навчився робити правильно. Ще тривали блекаути, і було прийнято рішення відповідно на відновлення інфраструктури, ще вдвічі підняти вартість електроенергії до 4 гривень з чимось. От що цікаво. І як тільки рішення це було прийнято в червні 2024 року, тут же блекаути закінчились. Тобто миттю все відновили, побудували, відбудували, всім всього вистачає. Не знаю. А тут ситуація цікава виходить на сьогодні. Буквально місяць тому, в серпні, росіяни почали вже масово бомбардувати нашу енергетику. І уряд поспішив вже анонсувати, що буде підвищення електроенергії до 6 гривень з хвостиком, 6 гривень 60 копійок чи 6 гривень 80 копійок. Але блекаутів не сталося. Тобто, чи бомбардування були замалі, чи не розбомбили, не зрозуміло. Немає блекаутів. Відповідно, немає підстав підвищувати тариф. І тому зараз, не знаю, звідки така інформація, що буде бомбардувати і знищить енергетику. І буде тоді вже підвищено тариф, так як, скажімо так, фальшстартом проанонсував уряд.
але не було підстав підвищувати. А тепер от буде підстава. Підвищить до 6 гривень. Ну і знову ж нагадаю, що це тільки для населення, бо для бізнесу це все підвищується всі роки, ну тобто там не потрібно ніяких оголошень, тому що люди цього не бачать і не розуміють. Тобто зараз в деяких регіонах для бізнесу вже і так кіловат електроенергії коштує 20 гривень. Це дорожче, ніж в Європейському Союзі. І люди цього не помічають, але оце найбільше, до речі, найбільше б'є по людях і по їх кишенях. Тому що як тільки бізнесу піднімають вартість електроенергії, це одразу ж лягає у вартість їх продукції, послуг, чи що вони там надають, всього. Все, що вас оточує, це лягає у вартість цього. Тобто, і відповідно з цього можна зробити висновок. Приходиш в супермаркет, а той самий товар коштує вдвічі дорожче вже. Вдвічі дорожче, не на 10%, не на 20%, а вдвічі дорожче. І думаєш, чому так? Долар ніби так. Раніше як було з доларом було пов'язано, а зараз долар на одному місці коливається. А ціна підлітає. Тому що для бізнесу піднімають електроенергію. Для населення складніше, бо це одразу населення бачить, платіжку. Наприклад, платив 1000 гривень на місяць, а тепер треба 2 платити. Отак. Тобто і це видно. От така політика. Але зараз не про політику я хотів сказати. Тому що блекаути вони будуть, нікуди не подінешся. І за це треба продумати вже зараз. Це для тих, хто ще не подумав. Тому що вже під час попередніх блекаутів багато хто собі поставив резервне живлення, там якісь акумулятори, батарейки там і так далі. Щось треба з цим робити. Бо уявіть собі, якщо не буде електрики місяць, наприклад. А якщо ви працюєте з дому, от я, наприклад, працюю з дому. Я без електрики не можу працювати. Відповідно, якщо в мене немає резервного живлення ніякого, я не працюю, я не отримую нічого. І за що мені тоді жити? І тому хотів показати, які є опції взагалі розглянути. Сама найпростіша опція – це якщо, наприклад, у вас квартира, або будинок, неважливо. Тобто це найдешевша опція. Вона вам вийде в $1000. Плюс-мінус. Тобто може 1000, може 1200, може трохи дешевше. І це буде ось така річ. Це буде отакий акумулятор. Зараз я його покажу ближче. Так, дивіться. Оце зараз стоїть набір. Тобто це ще не акумулятор. Це порожній корпус. До нього йде отака БМС. Ось на 200 А. Корпус акумулятора на 24 вольта. І от 2 ящика з комірками на 280 Ампер годин. LiFePO4. Тобто, коли це все збереться в цей акумулятор, тут вийде 7 кВт запас ємності в нього. І одномоментно він може віддавати 3,5 кВт. Тобто це максимальна його пікова потужність. Батарея. До батареї потрібен обов'язково інвертор. Ось такий. Так. Я діставати його не буду. Це інвертор Diasan на 24 вольта. 4 кВт, 4,2 4200 вольт ампер, це десь 3,9-3,8 кВт його потужність. Це якраз для роботи з цією батареєю, яка може віддавати спокійно 3,5, може і 3,8 віддавати, але в цьому немає потреби. І потрібні сонячні панелі. В даному випадку в мене от є це коробка з гнучкими сонячними панелями. Для чого вони потрібні? От уявіть собі, ви поставили оцей інвертор собі в квартиру.
цей акумулятор. От. І інвертор сам по собі буде споживати у вас не менше, ніж 100 Вт на годину. Тобто, це 2,5, а то і 3 кВт на добу. Відповідно, це десь 80-90 кВт на місяць. Ну, за нинішніми тарифами це майже 500 гривень. Не знаю, кому це може бути цікаво. Ну, в кого є зайві гроші, то можна, в принципі, платити. Тобто буде працювати інвертор і батарея. Тобто от в такому виконанні інвертор-батарея це приблизно 30 тисяч гривень. Але все-таки, якщо ж в нього є вже вбудований MPPT-трекер, береш, як мінімум, хоча б 2 панельки. От такі по 90 Вт, 2 панельки. 180 Вт. Воно буде частково перекривати власне споживання, тому що панелі будуть працювати в сонце, а вночі інвертор все одно буде споживати. От. Тому краще взяти 4 панельки. Вони в сонце будуть заряджати акумулятор. А вночі акумулятор буде, тобто от десь 4 панелей вистачить, щоб повністю покрити власне споживання інвертора. Ось така система. Вона обійдеться приблизно в $1000. Можливо, трохи більше. От. Це найпростіша система, яку можна зробити. Але в неї є мінус величезний. І цей мінус полягає в тому, що вона заслабка. Тобто 3,8 кВт потужність інвертора, вона не дасть можливості вам повноцінно почуватись вільно, комфортно в своєму помешканні, в квартирі чи будинку. Наприклад, ви вмикаєте електричну духову шафу, вимкнули, вона буде працювати. 3,8 кВт вистачить, наскільки я знаю, для будь-якої духової шафи. Можливо, є якісь надпотужні, там вистачить. А тут ви вже забулись, у вас там щось там запікається, і пішли собі, увімкнули пральну машину. От. І вона почала гріти воду. І там тен теж на 2,5, десь на 2 кВт. То разом це вже виходить 5 кВт може бути. І все. В кращому випадку ваш інвертор буде просто видавати помилку і тухнути, у вас все буде вимикатись. От така ситуація. Він буде вимикатись 1, 2, 3, 10, 20, 30 разів, а колись потім просто візьме і згорить цього перевантаження. От. Тому це не бажано. Така система підійде як тимчасове рішення на час саме відсутності електрики, коли ви можете контролювати, ви не будете вмикати духову шафу чи пральну машину. У вас буде працювати комп'ютер, кілька комп'ютерів буде працювати спокійно, ноутбуки, зарядки, все це світло, телевізор. Вам цього вистачить, 7 кВт акумулятора вистачить на день спокійно, а може і на 3 навіть дні, дивлячись від того, як будете споживати. От. Тому потрібен до цього ще АВР, яким ви будете перемикати, коли є вже електрика в мережі, перемкнули все і забули про цей інвертор, він сам по собі. Тобто він продовжує бути працювати, підключений до панелей, панельки потихесеньку заряджають акумулятор до наступного блекауту. От. Таким чином, певна економія ще є в електриці. Коли у вас блекаут, ви користуєтесь електрикою, але за неї не платите. Є таке. Але для цього має бути достатньо панелей. Можливо, не 4, а 6 або навіть 10 панелей. От таке рішення, тобто незручність. Ось. Тільки на час блекауту виходить таке рішення вартістю 1000-1200 або $1500, десь так. А що ж робити, якщо хочеться зробити таке рішення, щоб поставив і забув? Є таке, звісно. Але там зовсім інший рівень. І це зараз покажу, якраз шукаю для себе інвертор DEA.
От. І якщо хтось має гроші і має бажання зараз це зробити, то це треба робити зараз. Бо незабаром цих інверторів просто не буде. Їх вже розпокуповують, а як почнуться ці блекаути, їх всі розкуплять. І їх можна буде знайти, але ціни будуть в 2 або в 3 рази більшими. Зараз я також покажу, коли був перший блекаут, і я шукав собі інвертор, скільки ж за нього просили магазини за цей інвертор. Ну, ті, в кого він був, бо його ні в кого не було. А в кого він був, там просили просто космічні гроші. От. Тому робити треба або зараз, або потім сидіти без електрики. Ось. Ну, давайте ж подивимось на цей інвертор. Так, для початку давайте спробуємо пошукати, що зараз коштує цей DE інвертор. Набираємо, значить, ну, в моєму випадку я шукаю 12 кВт. 12 кВт на 3 фази. Тобто це таке надійне рішення для приватного будинку. Таке, що вже не потребує нічого. Поставив, підключив і забув. Надійно, економно, ефективно працює. Кіловат, 3 фази. Так. Ну, спробуємо хотлайном скористатись. Ось. Значить, так. Ну ось. Список найнижчий 71 186. 71. Бачите, ціни дуже різні. Чому так? Тому що дехто вже підняв, а дехто взагалі не знижував ціну. Так. Ну, не знаю, де та 71 тисяча. От тут десь траплялося. От, 71 208. Давайте подивимось. Ну, ніби як можна купити. Хоча не факт, що він ще є вже в наявності. Тобто, швидше за все, що його вже немає за цією ціною. Ну, але якщо є, то дуже пощастить. Треба пробувати. Я не буду пробувати цього. Це кому треба, то кожен сам собі спробує. Ось. Тобто, знайти інвертор можна. Ну, і здавалося б, ціна. Тобто, уявіть собі, от рішення я вам показував, там, $1000, да, там 45 тисяч гривень. Тут 71 тисяча гривень тільки за один інвертор. А до нього ще потрібен на 48 вольт акумулятор, який коштує ого-го. Це окрема історія. Ну і сонячні панелі, звісно. Тобто тут рішення вийде саме мінімальне, таке наймінімальніше. От з таким інвертором десь 120 тисяч гривень. Менше ніяк. Це там з акумулятором на 5 кВт, який зовсім недобре. От уявіть собі, на 5, тут на 7 кВт в цій найпростішій системі, а то на 5. Ну, на 10 хоча б треба, а от з мого досвіду треба на 30 кВт, щоб нормально почуватись. От. Ну, а тоді там ціна буде захмарна. Так, знайшли ідею. Тобто, а як же ж подивитись, нормальна ця ціна чи не дуже? Давайте подивимось в Китаї, скільки він коштує. Всі знають AliExpress. На ньому доволі просто будь-хто може купити. Давайте подивимось, що він там коштує. Так, розпродажі. Тут акції, кому цікаво. Так, де є? 12 кВт. Так, ось він. Ось він. Дивіться. Китайці просто взагалі здуріли. $3600. Оце ціна. Бомбічна. 150 тисяч гривень. Ще й доставка платна. Добре, це дуже дорого. Дуже дорого, але... Ага, і швидко його доставлять. Тобто він десь вже тут, не в Китаї.
Оце він десь лежить на складах. Може в Польщі, а може вже і в Україні, хто його знає. Добре. Йдемо далі. Alibaba. Складніше купити. Все так більш непередбачувано. Але там буде справедливий цінник. Ось так. Ось так. Так. Ось він наш. 12-ка. Отак заходимо. І дивимось ціну. 86 тисяч гривень. І плюс доставка. Доставка інвертора сюди з Китаю буде коштувати, ну, як мінімум $300, а можливо і 500. Ось вам і ціна. Тобто реальна ціна приблизно 120-130 тисяч гривень. З Китаю. З Alibaba все. Дешевше вже не знайдете. Alibaba це, ну, безпосередньо у виробників ви берете. Вертаємось сюди. Ще можна взяти по такій ціні. От реально є. 1, 2, 3 пропозиції таких є. Тому кому треба, дуже поспішіть. Але не забувайте, що один інвертор вам не потрібен. Він потрібен як мінімум з батареєю. Хороша якісна батарея на 15 кВт буде коштувати зараз приблизно 100 тисяч гривень. Тобто ваше рішення буде 171 тисяча гривень. От. Поставили і в шоколаді. А якщо є можливість додати сонячних панелей, ще й будете економити. І забудете про блекаути. От така історія. Так. Ага, що я хотів показати ж? Я ж говорив, що які ціни були. От дивіться. Це скріншот мого замовлення. Магазин SolarTech. Зараз, до речі, в цьому ж магазині SolarTech доволі адекватні ціни. Було зроблено замовлення 16.10.2022 року. От. Тобто вже після блекаутів. Цінник на 12-ку ту саму, тільки перше покоління, це вже зараз 4-те. Ще є однофазник, або не було трифазників. 203 тисячі гривень. Тобто зараз трифазник такий, тільки вже 4-го покоління, можна взяти за 71. А тоді гнули 203 тисячі. Ну, потім ціна впала, звісно. От. Тобто це для розуміння. Зараз, якщо підуть тривалі блекаути, от такі будуть ціни. І ви вже це все не купите. Тобто хороше рішення буде коштувати не 170 тисяч гривень, а буде коштувати $500 000. От такі будуть ціни. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цих рішень, що я навів. Там бюджетне і оце таке солідне, скажімо так, рішення. Що ви думаєте з приводу блекаутів? Мені цікаво. Ваша думка, будуть вони, чи це вже все так марення? І що ви думаєте з приводу тарифів, те, що я назвав, так, воно те, що я окреслив, я нікого ні в чому не звинувачую, але воно виглядає як ніби якась змова. Але воно таке дуже реальне якесь, не знаю. Що ви думаєте, які у вас думки? Чому ті підвищення тарифів співпадають з блекаутами? Як так? І як так сталося, що в цьому році був фальшстарт? Тобто вже оголосили, що буде підвищення, а блекаутів не сталося і підвищення відповідно немає. От такі історії. Поставте лайк, не забудьте підписатись. В наступному відео я буду збирати і тестувати те бюджетне рішення, що я показав. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.